Доброго вечора. Ой, я такий щасливий, що я тут. Я вітаю вас під абажуром. Це у нас така нова програма. От, і хочу побажати вам усім, ну, щастя, здоров'я, кохання і такого, ну, теплого, хорошого, родинного, сімейного вечора. Ну що, Наталко, я правильно все сказав? Ну ти молодець, привіт, привіт, ти все правильно сказав. Молодчинка. Я теж хочу привітатися з нашими глядачами. Ви під абажуром, ми у прямому ефірі. Сьогодні хочеться пригадати, що у кожного з нас в дитинстві була улюблена лялька. І майже кожен із нас грався в ляльковий театр. От я пригадую в дитинстві, ну не знаю, може років 8-9, у нас п'ятиповерховий будинок, і ми от вважалися старшими дітками, ми молодших діток збирали і виносили усі ляльки з дому, і грали в ляльковий театр. Але в нас отакою певною ширмою був такий підвал, ну як підвальні такі є приміщення, ми на сходинки сходили, і там були такі прорізі, і ми в них вставляли ляльки і працювали для наших маленьких діток. Але моєю професією це не стало, хоча, чесно вам зізнаюся, що ляльковий театр зіграв дуже велику роль в моєму житті. А сьогодні у мене в студії присутня людина, для якої спокуса лялькою перетворилася дійсно на справжню роботу і справжню улюблену професію. Це Сергій Брижань, він головний режисер Хмельницького обласного академічного театру «Ляльок». Серега, привіт! Я такий щасливий, що ти мене сюди привів. Приніс. Приніс, точно. І він тут, Сережа в нас зі своїми підопічними ляльками, багато їх сюди понаносив. Будемо зараз по ходу розбиратися. Сергій, на початку цього тижня, та 21 власне, березня, був Всесвітній день лялькаря. І в цей день ти, як голова осередку саме України та Уніма, ти їздив до Полтави. Що там було? Розкажи нам трошечки. Там було таке велике збіговисько всіх лялькарів України, які приїхали туди зустрітися, подивитися один в одному в очі і підвести підсумки всеукраїнського такого конкурсу прем'єри сезону. Огляд конкурс був минулого сезону. І цього якраз там ми підводили підсумки цього огляду конкурсу і роздавали, звичайно, призи, нагороди, так як годиться. І завжди і був у нас щорічний звіт Українського центру Уніма, якби ми приймали нових членів. В Україні їх зараз більше 200 чоловік вже. Це усі, власне, ті, хто працює в театрі «Ляльок»? Не обов'язково. В статуті міжнародне... А я теж є там чи нема? Ну, а як же? Всі ляльки обов'язково. Я теж. Це найстаріша в світі міжнародна громадська організація, яка була заснована ще в 1923 році у Празі. Вона є частиною ЮНЕСКО, яке при ООН. Тому якби це така в світі дуже вельми поважна організація, в багатьох світах є її такі осередки, є осередок і в Україні. Головою якого на сьогодні вже ти є? Так, ну мене там минулого року обрали. Раніше був Леонід Попов? Так, а до того був Сергій Єфремов. Так якось у нас так передається. І всі вони вийшли з Хмельницького обласного. Леонід Попов, до речі, на сьогодні він же ж голова кафедри в Київському університеті. Так, і вони обидва зараз почесні президенти Українського центру Уніма. А можна я привіт їм передам? Я передаю привіт Леоніду Попову і Сергію Єфремову. От, ну, молодець, дай поговорити трошечки. Сергію, дивись, ну, лялька, вона взагалі здатна на дуже багато речей. Якщо торкатися, ну, просто якогось офіційного позначення, що таке лялька, та? Ну, предмет, який нагадує людину чи тварину, зроблений там з тканини, порцеляни, пластику або інших матеріалів. Оце таке офіційне визначення, що таке лялька. Та? Якщо торкатися все ж таки філософії ляльки, для тебе що це? Ну, по-перше, лялькою може бути взагалі все, що завгодно. Чому? Тому що і театр ляльок пішов взагалі з культу поклоніння предкам, і це в
цьому намішано дуже багато язичництва і поколоніння природи. До речі, от ти кажеш, так? І поколоніння, так, і будь-який предмет може бути лялькою, ця хустинка може бути лялькою. Ой, мене стільки тих лялюк зараз, от зараз ми спробуємо щось зробити. Так, і актор може взяти два черевика, їх оживити теж і придумати життя там якогось черевичка. От вже і лялька, так. Зараз. Практично. Що воно тобі нагадує? Що це може бути, як ти думаєш? От. Мені нагадує, що це якась, можливо, співачка оперна. Прийшла сьогодні до нас у студію. І от, дивися, може бути і той самий самовар з тими самими чашечками. Та? Може бути ті самі дві ручки. Прийшли, привіталися, познайомилися, та? Поговорили. Ми були діти, ми так грали. Я так гралась, до речі, і зі своїми дітками також. Так що мені це настільки близько і знайомо. В нашому дитинстві ляльок було мало. Я пам'ятаю, їх взагалі не було в магазинах тоді ляльок. А моя старша сестра робила їх сама, набивала ватою і малювала там чорнилом обличчя, там очі малювала, ніс, рот. От така от найпростіша лялька. І я так заздрив, що от у неї лялька є, в неї в мене немає. Слухай, якщо я відносно запитання по філософії. Так, я просто згадав, коли ти казала про свої перші досліди з лялькою. От у мене вони так. Я просто згадую, що це було піаніно. Воно повністю до стіни не було присунуте, і там можна було за нього зайти. На піаніно стояв такий ведмедик, і сестрі колись подарували. І я ховався там, чекав, коли сестра зайде в кімнату, і починав цим ведмедиком її лякати. Так, це був так, це в мене така це була. Це перший твій такий так, театральний досвід ляльковий. От, а взагалі, то це взагалі, звичайно, що це любий предмет. А тоді, коли був культ поклонення предкам, коли якісь предмети лишалися після людей, і вони їх, якби, люди вважали, що в ці предмети вселяються душі померлих. І тому ці предмети вже ставали таким, якби, місцем поклоніння, з ними розмовляли, в них питали пораду, а це міг бути одяг, який надягали на якусь ляльку, і з нею спілкувалися. Тому це досить, з цього і починався театр. Звичайно, що в сучасний театр десь використовує теж ляльку не тільки як таку розважальну функцію, але як і знак, як символ, як образ, якийсь поетичний образ. Це якби лялька – це душа. Душа. І актори в театрі – це люди, як деміурги, вони перетворюють неживу матерію, вони її оживляють, перетворюють в живу. Ну, якщо дитинку запитаєш, як лялька оживає, їм здається, що це якийсь чарівник робить. Ну, звичайно, так. От, власне, ви є чарівниками, розумієте? Бо ж я ж бачила, як діти реагують на виставу. Так, справа в тому, що ми іноді помічаємо, що чим краще актор вживається в образ, тим більше лялька стає схожа на цю людину, на цього актора. Та покажи, це ти ж прийшов потрясаюче. Зі своєю лялькою, покажи нам її. Ні, ну свої, у мене тут своїх нема, це наші театральні ляльки. Ні, а власне та, яка от копіює оце тебе. Сереж, одну хвилиночку. Ми ж, я ж, слухайте, ми запрацювалися, і ми забули, що ми працюємо у прямому ефірі. У нас є два запрошення на вистави в ляльковий театр. Одне запрошення на 27 число, та? А друге запрошення на 3 число, на двох людей. Наше запитання буде таке. Яка лялька, тваринка, стала першим символом театру ляльок? Підозрюю, що, можливо, вам трошечки складно буде відповісти, тому одразу дам декілька варіантів. Ведмежатко Рім-Тім-Ті, маленьке жабеня, золоте курча. Ведмежатко Рім-Тім-Ті, маленьке жабеня, золоте курча. Яка лялька стала першим символом Хмельницького обласного театру ляльок. Далі, телефони ви будете бачити на екрані. Ми продовжуємо, Сережа, з тими твоїми підопічними, з якими ти сьогодні до нас прийшов. Ну, ось один з підопічних, так, це от художник Михайло Ніколаєв. Я його так, знаю. Зробив, я теж здогадуюсь, хто це. Боже, який так, він гарненький, так, ну, такий, от, миленький. В тебе така шевелюра була? Колись була. Його Михайло Ніколаєв от вирізав йому вже більше 20 років.
вирізав з дерева. От. І я думаю, що от, ну, він мене переживе, звичайно. Тому що ляльки, вони живуть довше нас. Боже, потім так... вони живуть в музеях. І люди на них у нас є дзвінок, ні? Є дзвінок у нас? Поки не чую. Є дзвінок, ми послухаємо Сергію і далі продовжимо. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви знаєте відповідь на запитання? Прошу? Я думаю, що золота тепля. Ні, неправильна відповідь. Подумайте ще, будь ласка, і тоді до нас зателефонуйте. Продовжу, Сереж, про ляльки. Ну от, то це такий двірник, такий з вистави «Гутоперчевий хлопчик». Слухай, а це у мене хто? Це подорожник, так? А це, так, це лялька з вистави такий «Полісяночка». Такий сумний, ну чого я такий зобний? Ну так, от він виліз через асфальт. Так, він таку силу має. Ти ж? Так, він подорожник. Бач, такий сильний. У нас є дзвінок? У нас є дзвінок, ми вас слухаємо, відповідайте на наше запитання. Знаєте, Вітку? Добрий вечір. Ви медик? Алло, алло. Я хочу відповісти на питання. Не почула я. Я хочу відповісти на питання. То відповідайте. А? Я думаю, зебеня. Ні, це неправильна відповідь. Ну, це неправильна відповідь. Подумайте ще, будь ласка, трошечки, ще зателефонуйте до нас. Запитання було такого плану. Яка тваринка лялька стала першим символом Хмельницького обласного театру ляльок? Ведмежатко Рім-Тім-Ті, золоте курча чи маленьке жабеня? Подумайте і телефонуйте до нас. У нас є запрошення на виставу. Сергій, ну, ляльки, вони взагалі різні, за видами, за управліннями. От сьогодні тут до нас приніс цілий оберемок різних ляльок. Та? Розкажи трошечки про саме механізм їх. Що це саме? Представники якого напрямку? Ну, от, наприклад, тут різні, абсолютно немає значення. Маріонетка. Це, звичайно, це маріонетка, всі, напевно, знають. Всі останні – це ляльки-рукавички. От тільки у нас один тут з нами затисався козак, запорожець. От, зараз я його покажу. Це такі рукавички, так. Вони подібні. Це лялька-рукавичка, або петрушка. Зовсім так, вона трошки механізована, тому що вона професійна. І, звичайно, що ну, така європейська, класична, вона виникла в Італії. І потім пішла гуляти по всій, це і Панч, і Полішинель, і Гансворц в Германії. У нас є дзвінок, послухаємо. Так, так. Ми вас слухаємо, добрий вечір. Добрий вечір. Ви знаєте відповідь на наше запитання? Я ще собачка. Хто-хто? Хто ще раз, скажіть? Собачка. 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 Ну, не собачка. Я собачку не запитувала. Я запитувала, ведмежатко, жабенятко чи курча? Ведмежатко. От, розумашка ти маєш. Нарешті. Скажи, будь ласка, як звати тебе? Крістіна. Дзвіночок, як звати тебе? Крістіна. Крістіна. Крістіна, підеш на виставу в ляльковий театр? Так. Обов'язково. Дивися, завтра обов'язково приходь до нас на телеканал «Поділля Центр» і в чергового отримаєш запрошення на виставу на 27 число. Добре? Добре. Добре, ми чекаємо. У нас є ще одне запрошення на 3 квітня. І ми поставимо таке запитання. В якому році почав свою діяльність театр, Хмельницький обласний театр ляльок? В якому році почав свою діяльність Хмельницький обласний театр ляльок? Варіанти говоримо? 1970-й. 1870-й. Чи 1770-й? 1770-й. Телефонуйте до нас, може, в мене вже ляльки падають. Зараз, хвилиночку, у нас невеличка технічна. Сергію, ви, будь ласка, зараз нам поки що розповідайте про, далі так, про ну, ляльку. Так, ну так, давайте я вам про ляльок просто розкажу. Це от лялька, так, це знов-таки це лялька-рукавичка. Механізована така, це от улюблений наш персонаж, теж один з улюблених наших героїв нашого театру, це поросятко Ніф-Ніф. От, вже багато років його грає наш чудовий актор Анатолій Іванченко. От, можеш і, передати так, йому привіт? Так. Ніф-Ніф передасть йому привіт. Толік, привіт, приходь завтра на роботу.
Я за тобою скучив. Так, він дуже такий веселий у нас, так, він дуже любить гратися, як і всі дітки. От, і улюблений, звичайно, персонаж, він любить свого хазяїна, так, який ним грається. А це Котигорошко. Так, а це Котигорошко. Зараз, Сергій, бо у нас лишилося... Вже багато років його грає актриса чудова Лідія Корницька. От бачите, він навіть носа збив, так бився з змієм. Він вже стільки раз за своє життя тих зміїв повбивав. Так. У нас є дзвінок, Сергію, ми послухаємо. Так, добрий вечір, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, ми вас чуємо. Кажіть нам відповідь. На мою думку, мені здається, що театр було засновано у 1970 році. Правильна відповідь. А як вас звати? Мене звати Сергій. Сергій, у вас є дітки? І хотів би своєю дитиною піти на прем'єру до вас. Причудово. Сергій, ви приходите завтра до чергового на телеканал «Поділля Центр» і отримаєте запрошення на виставу разом зі своєю дитиною 3-го на 3 квітня. Добре? Дякую. Ми вас чекаємо, дякуємо, що дивитеся програму. Сереж, у нас дуже часу мало, і у кожного, звичайно, свій театр. Дивилася я в інтернеті і знайшла одного малюка, який з лялькою грався. Дуже для мене цікаво, я хочу таку усмішку на ніч подарувати для тебе і для наших глядачів. Давайте подивимося. Зачем ты ее туда бросил, Арсений? Ты же любишь с ней играть. Арсений! Ай-яй-яй-яй-яй, ей же больно. Пожалей ее, Арсюша, пожалей, неваляшечку, пожалей. Ты голову ей прищемил, сынок. Так, у кожного свій ляльковий театр. У нас свій, у малюка свій. Чим ви зараз радуєте маленьких і дорослих глядачів? Ну, у нас зараз дуже багато зараз йде в розпалі сезон, тому дуже багато ми працюємо і по місту, і по області. Ми ж все-таки обласний театр. Надзвичайно багато і вистава «Русаленька», і «Червона шапочка», і от як «Півник сонечко» рятував, зараз одночасно три вистави. Дуже багато працюють. А мене нема. А от 27-го числа, так, у нас буде прем'єра на День театру. Це для малюків, найменших діток, вистава «Веселі пригоди Рудохвостика і Сіропузика». Ой, як симпатична, яка назва. І це ще у нас хочеться тебе запитати про те, все ж таки, от коротка відповідь, власне, кому театр ляльок більше потрібен, дітям чи дорослим? Тим, хто в ньому працює. Я шуткую, звичайно. Це не має значення. Просто є люди, які люблять театр ляльок, і вони приходять, у нас повні зали, у нас завжди є глядачі, які батьки приходять з дітьми з задоволенням в театр, і так, як і діти, дивляться його. І чим старше стають люди, тим більше більше їм подобається театр ляльок. Я думаю, що нам би можна було робити вечірні вистави для дорослих і показувати саме дитячі вистави. Правда? Так. Я от хотіла ще запитати, але вже не встигаю, про дорослі. Мабуть, це тема іншої нашої з тобою розмови. Дуже дякую тобі за участь у нашій програмі. І я теж дякую, що ви сьогодні прийшли і тут принесли мене, і мене тут показали усім людям. Я такий щасливий! Ну все, на цьому наша програма завершується. От люди подивилися, тепер хай приходять в театр і подивляться, як
наші ляльки працюють на сцені. О, да. Дякую за запрошення. І ми також запрошуємо усіх наших глядачів. Дякуємо, що ви дивилися програму «Під абажуром». Взагалі-то знайти щось таке приємне для себе і веселе – це можна завжди. Хочеться побажати вам гарного вечора. На наступному тижні ви зустрінетеся, починаючи з вівторка, у цій студії разом з Тетяною Колісніченко. А я на цьому з вами прощаюся. До побачення. До пока. Побачення. До побачення. Ну, ти такий класний. Слухай, так, так багато на місцем лялічу. Дивись, категорушку сумував, сумував. Обов'язково, трохи дуже сумував. Все.